Кілька десятків селян із Писарівки та Сокиринці вимагають добровільного об'єднання у власну територіальну громаду і проти пропозиції влади згуртуватися навколо обласного центру. Щоб їх помітили, протестувальники вийшли на міжобласну трасу. І нас, грубо, вже в примусовому порядку хочуть приєднати до міської громади. У нас своя вимога. Так, як ми хотіли в 2016 році, і за це висказалося більше 900 чоловік, об'єднатися з Сокиринецькою громадою. Протестувальники побоюються, що обласний центр забиратиме у бюджет усі кошти селян, а на розвиток їхніх населених пунктів нічого не залишатиметься. Ми самі спроможні робити децентралізацію, самі спроможні руководити на місцях. І в нас прекрасно почав розвиватися і клуб, і дитячий садок, ви що побачили, який гарний, і дорога, і освітлення, все. Ну, треба нам впихнути до Вінниці, щоб нашу землю поділити, щоб лежити налогами. Перші, хто відчув протест селян – водії, які їхали трасою. Ті нервували та лаялися з учасниками акції. Я йду на Одесу. Дівчинка, подійдіть к этим отмороженим і спросіть у этих отморожених. Вони думають, що я їм щось рішу, я їм нічого не рішу. Взагалі нічого не рішу. Я роботяга просто. Протестувальники пішли на поступки далекобійникам. Час від часу дозволяли їм проїжджати, а легковий транспорт поліція спрямувала в об'їзд. Грузові приїжджають прямо. Вантажні автомобілі, легкові через село. Перекриття дороги – це маніпуляція, кажуть представники обласної влади. Запевняють, від сіл, що протестують, не надходило жодної пропозиції щодо створення об'єднаної громади. Так кожен може завтра перекривати дорогу, тому що він щось не хоче. Власне, це є загроза. Але діалог, я думаю, що буде. Обласна адміністрація готова до аналізу всіх даних, говорити про всі абсолютно загрози і на основі нього буде приймати рішення. В обласній адміністрації пообіцяли розібратися у ситуації і на 1 лютого призначили зустріч із селянами. Світлана Боднар, Олег Смаковський, Вінницька область, 5 канал.